Галасюк, народний депутат України, фракція Радикальної партії Олега Ляшка, голова парламентського комітету з питань промислової політики і підприємництва, який, власне, і є фактично з Олегом Ляшком, лідером партії, ініціатором так відповідних змін до Конституції. Пане Вікторе, доброго вечора. Доброго вечора, вітаю вас. Пане Вікторе, от ви пропонуєте розширити так зону відповідальності Нацбанку згідно з Конституцією, істотно зміцнити мандат Нацбанку. Ви так само у себе і писали. І я ще вирву з контексту дві тези, те, що ви сказали. Це початок монетарної та економічної революції і, відповідно, проводиться деконтуризація. От у мене запитання, хто очолить таку революцію, так, і, власне, кому ви надасте такий мандат? Ми проговоримо про те, що якщо в перспективі все ж таки ці зміни будуть ухвалені, нехай це там і зайве, ну, згідно Конституції, процесу десь півроку. Ви розумієте, що надаючи такі повноваження, перебираючи їх фактично частину в уряду, потрібно, щоб людина, яка стоятиме, так, очолила відповідну установу? Під кого? Дякую, дякую за запитання. Перш за все, я хотів би висловити щирі співчуття. Сьогодні перестало битися серце великого українця Богдана Дмитровича Гаврилишина. Це величезна втрата для всього українського суспільства, великий економіст, великий меценат, член Римського клубу. Але я впевнений, що його ідеї українська молодь реалізує і Україна розквітне. Що стосується суті вашого питання, то я хочу наголосити, що зміни до Конституції, які були запропоновані нами з Олегом Ляшком і ще 172 депутатами Верховної Ради, вони жодним чином не стосуються персоналії нинішньої очільниці Національного банку. Справа в тому, що ми ретельно проаналізували світовий досвід, в тому числі роботу Федеральної резервної системи США, центральних банків Австралії, Малайзії, Чехії і інших країн, і ми запропонували суттєво розширити цілі діяльності і сферу відповідальності Національного банку. При цьому жодним чином мова не йде про перекладання відповідальності уряду на Національний банк. Мова йде про те, що ми цими змінами до Конституції робимо так, щоб фінансовий сектор нарешті починав працювати на реальний сектор економіки, на реальне виробництво. Ми робимо так, щоб, як і в Сполучених Штатах Америки, Національний банк відповідав не просто за стабільність грошової одиниці, чого на сьогодні день критично недостатньо, а щоб він відповідав за сприяння реалізації політики уряду щодо економічного зростання, за поміркований рівень довгострокових відсоткових ставок, а також за сприяння максимальній зайнятості населення країни. Я хочу наголосити, що це є не тільки американський досвід, а в тому числі досвід тих успішних країн, які я назвав тільки що. Тому це питання не стосується жодних персоналів, це дійсно той фундамент, який ми сьогодні хочемо закласти для нової монетарної політики, для того, щоб уряд отримав можливість реалізовувати нову економічну політику. Скажіть мені, будь ласка, хто в залі Верховної Ради буде виступати проти подолання безробіття в Україні і створення повної зайнятості, проти реалізації повного потенціалу економічного зростання країни чи проти поміркованого рівня довгострокових ставок по кредитах в тому числі? Причому я хочу наголосити, що Національний банк має величезні важелі, якими він дуже швидко і масштабно впливає на економіку країни. І це не тільки відсоткові ставки, це також адміністративні регуляції. Це, наприклад, вимога щодо продажу, обов'язкового продажу валютної виручки українських експортерів. Сьогодні це 65%. Покажіть мені інші країни в світі, які довго тримають таку штучну регуляцію. Я вже не беру питання індивідуальних ліцензій на інвестування в країни, в тому числі в країни ОСІДІ і так далі. Тобто, з одного боку, Національний банк України сьогодні має величезні важелі впливу на економіку, а з іншого боку, він сьогодні має надзвичайно вузьку ціль, бо яка сьогодні не відповідає комплексним завданням соціально-економічного розвитку країни. Тому ми пропонуємо суттєво розширити мандат, суттєво посилити і зробити більш чіткими цілі діяльності Національного банку і розширити сферу його відповідальності. Бо завдання Національного банку – бути незалежним. Це не означає не залежати від національних інтересів, не залежати від потреб зростання української економіки. Я хочу наголосити, що незалежність Національного банку має полягати в тому, щоб не було політичних впливів, в тому, щоб не було якихось інших, скажімо, неприпустимих речей, але Національний банк країни має допомагати реалізовувати правильну економічну політику, а не грати свою гру. Ви сьогодні спитаєте промисловців, підприємців, роботодавців, інвесторів, чи сьогодні їм допомагає монетарна
монетарна політика влади? Чи сьогодні вони можуть взяти кредит? Чи покращується ситуація? Чи сьогодні українські експортери мають ті умови роботи, які мають імпортери в Україні? Сьогодні голова Національного банку виступає офіційно проти створення експортно-кредитного агентства в Україні. В той самий час Український Національний банк приймає норми, якими полегшує роботу закордонних експортно-кредитних агентств України. Тобто допомагає фактично притоку імпорту продукції закордонного виробництва в Україну. Тепер хіба це не руйнує ситуацію. Українське власне, виробництво? Дивіться. Руйнує. Той мандат, який ви пропонуєте надати Нацбанку, так? А він надзвичайно широким спектром повноважень. Якщо ми подивимося зараз на цю статтю 99 Конституції, забезпечення стабільності грошової одиниці є основною функцією Центрального банку держави Нацбанку України. Тобто і навіть цей мандат ще не змінений, він перебуває в руках голови Нацбанку України Валерії Гонтаревої. Гіпотетично. Так, яка є креатурою, згідно Конституції, власне, президента України. Тому що саме він робить подання на її призначення і на її звільнення. Ви можете пред'явити, зокрема, голові Нацбанку, конкретно Валерії Гонтареву, навіть вона має ось такий от мандат, лише претензії, більше нічого. Тому все залежить від персоналії, від персоналії. Ви надаєте ще більше повноважень, хочете, верніше, надати. Розумієте, ще більший мандат. Тому тут треба бути абсолютно переконаним, що це буде за персоналія, що це за людина. Перше. Друге. Нацбанк має бути підзвітним уряду. Тому що, забираючи частину повноважень в уряду, передаючи його Нацбанку, ви створите дуалізм, так званий у владі, про який ви всі так любите говорити. Чи на часі робити відповідні зміни? У такій ситуації, коли ви посилаєтеся абсолютно на досвід Сполучених Штатів Америки, тієї ж Австралії, тієї ще пане Вікторе, але у нас українська конституція, і ви її пропонуєте змінити згідно абсолютно іншим правилам. Це може призвести до правого хаосу, так кажуть експерти, конституціоналісти. Все. Можна я в дискусію також? Давайте, прошу, з вами в дискусію хоче вступити Руслан Демчак, фракція блоку Петра Порошенка. Все дуже звучить правильно. І дійсно, народні депутати хочуть, щоб і в нас підвищилась зайнятість населення, і щоб в нас була стабільна грошова одиниця, і щоб були довгострокові ставки по кредитуванню більш збалансовані і нижчі, щоб ми могли взяти кредит. Це правильно. Але виникає запитання. Ми незадоволені, зі слів от пана Галасюка, роботою Національного банку і тут же хочемо розширити його повноваження. Так, ці повноваження забравши уряду. Деякі повноваження, ми от зараз якраз виведено на екран ті зміни, вони забираються Мінсоцполітики, Мінекономіки, у Мінфіна. І відповідно, ми що, хочемо зараз забрати можливість уряду регулювати ці питання, передати ті установи, яку призначає керівником президент. Ми хочемо змістити акцент на президентську владу. Це ця ціль? Яка задача взагалі? Чи може якась тут, як ми говорили сьогодні спочатку, якась інша зовсім ціль? Змістити конкретну особу, створивши для цього якісь юридичні підґрунтя. І з таким огульним підходом вносити зміни в Конституцію України. Можливо, це не продумано просто. Просто неправильно і депутати відізвуть свої зміни до Конституції. Оце буде саме правильний варіант цієї ситуації. Дуже добре, що зрештою вивели... Дякую за ваше запитання, пане Руслане. Я думаю, що депутати є свідомими, фаховими людьми, тому я не думаю, що вони будуть піддаватись на якийсь політичний тиск заради чиїхось кон'юнктурних інтересів. Я хочу наголосити, що ті зміни до Конституції, які запропоновані до статті 99, вони не забирають жодних повноважень уряду, перше. Друге, вони не розширюють повноважень Національного банку. Якщо ви дуже уважно, як фахова людина, прочитаєте ці зміни до Конституції, то ви побачите, що мова йде про зміну цілей діяльності Національного банку. Тобто мова йде, щоб застосувати той надзвичайно потужний інструментарій, який на сьогодні має Національний банк України, щоб його застосувати на користь реального сектору економіки, виробників, українських малих і середніх підприємців і кожного громадянина України. Тобто ті важелі впливу, які сьогодні існують у Національного банку, жодних додаткових ми не даємо.
Ми кажемо, що вони мають використовуватися на ці цілі, на забезпечення довгострокових ставок, за якими зможуть кредитуватись українські виробники, на сприяння повній зайнятості населення. Це абсолютно правильно. Ми будемо виборювати все в парламенті. Я впевнений, ми знайдемо конституційну більшість. І на те, щоб сприяти реалізації довгострокового економічного потенціалу України. Більш того, я хочу наголосити, що жодним чином Національний банк не може бути підзвітний уряду. Він має бути підзвітний Раді Національного банку, яка, я сподіваюся, все-таки, скільки разів радикальна партія вимагала, я сподіваюся, що вона зараз вже повноцінно буде сформована і запрацює. Тому ще раз, будь ласка, не треба політичних інсинуацій. Уважно читайте текст статті 99 змін до Конституції, які ми запропонували. Пане Вікторе, зараз зачитаємо, у нас на екрані, але вживено. Дивіться, стаття 99 чинна. Опонентів, які не будуть підтримувати забезпечення стабільності грошової одиниці і основною функцією Центрального банку держави, Національного банку України. Це чинна. Що пропонується, які внести зміни? Центральний банк держави, Нацбанк України розробляє та проводить грошово-кредитну політику, спрямовану на реалізацію потенціалу довгострокового економічного зростання країни, забезпечення цінової і курсової стабільності грошової одиниці, помірного рівня довгострокових відсоткових ставок та сприяння максимальній зайнятості населення. Жодних повноважень тут в уряду не забирається, бо і зараз у нас уряд не має жодного відношення до грошово-кредитної політики. Тут дійсно буває цікаво, як колеги, експерти чи колеги-депутати, ну дійсно там можуть десь заблукати в одному абзаці. Йдеться про те, що Нацбанк і так займається грошово-кредитною політикою, але якщо зараз в тексті Конституції говориться, чи з тексту Конституції випливає, що єдиним основним завданням Національного банку цією грошово-кредитною політикою є стабільність національної грошової одиниці, то ми хочемо сказати, що стабільність національної грошової одиниці – це дуже важливо, і це один із пріоритетів, але це не самоціль. Самоціль – це зростання добробуту українців. Через, так і написано, і через помірні рівні відсоткових ставок, через сприяння максимальній зайнятості населення і через відновлення економічного зростання. Тут про це йдеться. І знов-таки ця стаття не має жодного відношення ані до персоналії нинішнього керівника Національного банку, ані до порядку призначення. Вона, напевно, що має відношення до персоналії наступного керівника Нацбанку, розумієте? Ми про що говоримо? Так, але це різні речі. І це різні речі, і в цій статті не йдеться про порядок або призначення, або звільнення пані Гонтаревої. Я вже казав, що стосується нинішньої голови Нацбанку, ну, чинна редакція Конституції дає безліч підстав, бо якраз зі стабільністю національної грошової одиниці ми маємо останні 2 роки катастрофу. Ні, давайте говорити про те, що Валерію Гонтареву хочуть просто відставити, так, але зробити це може виключно президент. Для того, щоб настав у нас наступний керівник Нацбанку, так, йому, напевно, що та персоналія, яка туди хоче зайти, їй треба відповідні повноваження, а не такі, які маємо зараз. От і все. Ми про це говоримо. Почнемо навіть з того, що, як експерт говорить, що більш розширені повноваження, більш впливу. Жодне розширення повноважень Нацбанку. Мова йде про більшу сферу відповідальності і про інші цілі діяльності Національного банку, а не про розширення повноважень. Національний банк зараз навіть не являється суб'єктом подання законодавчих ініціатив. У нього було забрано це. Якщо розробляє грошово-кредитну політику, тобто він має ініціювати законодавчі ініціативи. В будь-якому разі ці зміни до Конституції тягнуть за собою розширення повноважень Національного банку. Ще раз кажу, воно виглядає дуже правильно і дуже з гарними цілями. Пане Руслане, ви знаєте, що на сьогоднішній день Національний банк розробляє, Рада Національного банку розробляє засади грошово-кредитної політики. Жодної новації в цьому немає. Новація є тільки в тому, як зорієнтувати весь той широкий арсенал грошово-кредитної політики, який сьогодні має Національний банк. Національний банк не може працювати в інтересах просто фінансового сектору чи фінансових спекулянтів. Національний банк має працювати, щоб фінансовий сектор України почав обслуговувати реальний сектор, щоб в нас зростало виробництво, щоб ми мали експорт, який буде наповнювати наш торгівельний баланс і не ходили жебраком по світу за черговими кредитами МВФ. От що ми хочемо. Ми хочемо змінити систему. Будь ласка, ви маєте почути те, що є насправді, а не те, що хочуть ті, хто роздувають політичні інсинуації. Мова не йде про пенсіональну
генерального очільника Національного банку. Мова йде про значно більш важливу складову, про зміну засад, на яких буде ґрунтуватися робота монетарної влади. Ми хочемо, щоб наш Національний банк, так само як за кордоном... Якщо раптом домовляться про те, що головою Нацбанку буде Арсеній Яценюк, він буде головою вже не цього, як йому краще бути головою Нацбанку? Цього Нацбанку з цими повноваженнями чи з повноваженнями, як у Центробанку Сполучених Штатів Америки, Федеральної резервної системи? А? І тоді його представлення на міжнародній арені так само буде інакше. Ще раз, не йдеться тут, про зміни повноважень. І зараз в повноваженнях Національного банку є розроблення кредитно-грошової політики. Це повноваження. Тут не йдеться про повноваження. Послухайте, грошова кредитна політика, давайте мені знову далі прочитати. Спрямовану на реалізацію потенціалу довгострокового економічного зростання країни, забезпечення цінової курсової стабільності грошової одиниці, помірного рівня довгострокових відсоткових ставок та сприяння максимальній зайнятості населення. Це ж цілі завдання, це не повноваження. Не акцентуйте вище на грошово-кредитній політиці, за яку і так, згідно Конституції, взагалом відповідає Нацбанк України. Мова йде про зміну акцентів в цілях. Ми говоримо і про зміну акцентів, зокрема, і так само, і за формування, і за реалізацію грошово-кредитної політики. Але сьогодні Національний банк не використовує її для того, щоб сприяти розвитку вітчизняної економіки, щоб допомагати створювати нові робочі місця, щоб допомагати українським виробникам збільшувати експорти виробництва. А ми хочемо, щоб Національний банк не грав свою гру, а допомагав економічному зростанню країни, збільшенню добробуту кожного українця і отримання фінансової незалежності нашої країни. Щоб ми не сиділи на борговій голці МВФ, то, що відбувається кожного року, незалежно від персоналії очільника Національного банку. Тому уважно прочитайте формулювання, які пропонуються. Жодного розширення повноважень Національного банку, але зміна цілей його діяльності і збільшення сфери відповідальності Національного банку. Бо має широкий арсенал впливу, значить має мати жорстку і більшу сферу відповідальності. Допомагати будувати економіку, а не руйнувати її. Подивіться, будь ласка, почитайте мої статті, в тому числі в газеті «День» про діяльність Національного банку. Ви побачите там системний аналіз і відповіді на ті питання, які ви сьогодні ставите. Але це питання фахової дискусії, а не просто якихось політичних інсинуацій, що хтось видає це за якісь там персональні питання. Це питання системи, це питання правил роботи монетарної влади в країні. Монетарна влада в країні повинна працювати в інтересах економіки, а економіка повинна працювати в інтересах кожного українця, щоб кожен міг по своїй кишені відчути, що відбуваються економічні реформи, а не, вибачте, чути пропаганду щодня, що реформи успішні, а людина стає біднішою і біднішою, а Україна набирає закордонні кредити. Ми обов'язково це змінимо. Пане Вікторе, на сьогодні просто будемо завершувати цю тему, тому ми розуміємо прекрасно, що щоб провести ці зміни, це конституційні зміни, необхідно півроку. А потім, якщо вони все ж таки пройдуть, бо кажуть, ну мало їх перспектив все ж таки пройти через сесійну залу саме у цих змін. Я впевнений, що перспективи є, ви побачите це в залі парламенту. Дякую всім колегам, економічним патріотам за підтримку цієї ініціативи.